День захисника вітчизни відзначатимуть не 23 лютого, а 14 жовтня. Указ про це підписав президент Петро Порошенко. Як він пояснив, Покрова, яку відзначають 14 жовтня, була головним святом запорізьких козаків. Тому саме цей день стане одним із найважливіших і в календарі нової України. Нагадаю, День захисника вітчизни відзначали раніше 23 лютого, згідно з указом президента Кучми від 99-го року.